Як зустріти Міжнародний жіночий день і чи святкувати його взагалі? Напередодні 8 березня з'являється все більше варіантів відповідей на це питання. І поки борчині за права жінок організовують просвітницькі акції на підтримку гендерної рівності, деінде у школах видають солодощі виключно дівчаткам у платячках. Міський голова Дніпра планує у цей день роздавати жінкам листівки і квіти за бюджетний кошт. Не гречка олія і на тому спасибі. І тут варто згадати про витоки Міжнародного жіночого дня. День боротьби жінок за свої права з ініціативи Соціалістичної партії відзначили у Сполучених Штатах у 1909 році. У 1910 році в серпні відбувся Міжнародний з'їзд соціалістів у Копенгагені, який закликав відзначати День боротьби жінок за свої права. І вже наступного року, не дивлячись на те, що з'їзд не визначив конкретну дату, 19 березня зібралися мітинги, які нараховували понад мільйон осіб по всій Європі. Того ж 1910 року жінки вперше увійшли до складу парламенту Фінляндії. Переломним моментом установлення гендерної рівності стала Перша світова війна. Коли загинуло багато чоловіків, жінки мусили стати не тільки платниками податків, а й повноправними учасницями соціального життя Європи. Відтоді представниці так званої «прекрасної статі» почали отримувати виборчі права і навіть створювати власні підприємства. Здавалося б, жінку почали сприймати як людину, а не прикрасу чоловічого життя. Але наслідки патріархальних стереотипів і досі неподоланні. Я не бачу, що 8 березня – це привід, щоб витрачати приблизно 400 тисяч гривень на квіти. Тому що в Дніпрі дуже багато жінок постраждали від домашнього насильства і потребують реабілітації. На цю суму можна, наприклад, майже рік допомагати близько 40 жінкам. Тобто мені краще перенаправити ці сили на допомогу жінкам. Поки сучасний світ пропагує ідеї сильної незалежності, магазини побутової техніки кричать про знижки на мікрохвильовки жіночої мрії. А рідна Укрпошта вирішила саме до свята здивувати випуском марок із оголеними панянками. Проблеми реальних жінок не зникають. Вони змушені боротися не тільки за власну самореалізацію, а й за право на особисту безпеку та повноцінне життя. Ані квіти, ані листівки їм у цьому не допомагають. Можна вкласти бюджетні кошти в багато корисних речей, які є корисними для жінок. І це, наприклад, організація шелтерів для жінок, які постраждали від домашнього насилля. Це підтримка сімей, які опинилися у скруті. Просвітницькі заходи, тобто підтримка там тих же курсів самооборони. Є багато варіантів, які є більш корисними, ніж просто такий популістський хід роздати квіти. Тетяна Подзюбан – учасниця Паралімпійських ігор, чемпіонка України з кульової стрільби. Вона змогла досягти успіху у тих видах спорту, які довго були суто чоловічими. Ані інвалідність, ані стать не заважають їй брати участь у міжнародних спортивних змаганнях, вести активний образ життя і дбати про свою родину. І це, каже Тетяна, помітний крок до гендерної рівності, тож зміни можливі. Я от займалася спортом. Раніше волейбол сидять, допустимо, у нас на Паралімпіаду. Ввели спочатку тільки мужчин, вони були на соревнованнях, а нашого женського не було волейболу. Потім ввели і женський волейбол. Я ще мастер спорту міжнародного класу по пульовій стрільбі, тому теж, можна сказати, раніше це було тільки мужським видом спорту, так як вони були там охотниками. Тепер от я міжнародного класу можу з пістолета стріляти. Усі героїні нашого сюжету одностайні. Жінка – передусім особистість, що йде до своєї мети. Вона має право обирати і мету, і шлях, і засоби. І найкращим подарунком для неї стане дієва підтримка. Без огляду на те, на підборах вона чи в кедах. Я не розумію, як це спонукати дівчину на те, щоб вона щось одягла. Це знецінювати її особистість. Це відноситися до неї, як до речі, яка має одягнути щось на себе, щоб комусь сподобатись. Нащо? То для мене це дата, в яку жінки поєднуються, об'єднуються і кажуть про те, що вони мають ще боротися. Станіслав Пивонос, Олена Пічуріна, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.